На території Гомельської області чекається погаршення умов надвор'я. Поніження температури повітря до мінус 17, сніг, метеліця, на особних участках дорог гололідиця і паривистий вітер. Робота Держаутоінспекції буде накерована на оказання допомоги удільникам руху і підтримання безпечного дорожнього становища. Автомобілістам раяться стриматися від поїздок на далекі відлегласті в умовах моцних морозов. Особливо це тичиться уладальників дизельного транспорту. Коли така необхідність паўстане, попередньо треба проверити машину і переконатися у яе технічній справності, каб не опинутися на трасі у неприємній ситуації.